П'ятого президента України Петра Порошенка викликають на допит у Державне бюро розслідувань. До колишнього керманича держави у правоохоронців є питання одразу за двома справами. Одна стосується записів ймовірних розмов із екс-віцепрезидентом США Джозефом Байденом. Крім того, повторно через наявку 26 травня Порошенко викликається у справі щодо переміщення через митний кордон 43 картин. Відповідна інформація розміщена на сайті ДБР. Детективи відомства чекають на колишнього президента 29 травня об 11 годині, йдеться у повідомленні. Всього з ім'ям колишнього президента пов'язане два десятки кримінальних справ, розслідування яких триває.